Радий вас вітати. Слава Україні! Вітаю вас в студії, Героям слава, дякую, що чергово запросили до себе. Пане Іване, неймовірно тішуся просто від самого ранку з ефективності роботи Збройних сил України, нашої протиповітряної оборони. Маємо уточнену інформацію, що 59 шахедів, виявляється, вони по нас запускали, 58 ми збили. Але в мене питання до вас про, знаєте, спроможність росіян таку атаку повторювати в майбутньому. Умовно кажучи, чи мають вони сили от і цієї ночі знову по нас запустити півсотні тих от шахедів? Ну, пам'ятаючи, що вони ж з Іраном укладали контракт на 1700, здається, цих от дронів. Приблизно 1000 по нам випустили, якщо я не помиляюся, виправте мене, якщо у вас інші цифри. Ну, тобто, чи правильно я розумію, що подібне кошмарення, воно буде продовжуватися і далі, і далі? Ви знаєте, я думаю, що, можливо, не з такою кількістю, можливо, там трішечки менше, але, бачите, вони взяли за регулярність. Тобто, у нас максимальний проміжок між обстрілами був 3 дні, да, за травень місяць. День, потім 3 дні, і тут день через день вони закидають нас цими безпілотниками. На жаль, в них є можливості, спроможності тягати з Ірану. Не знаю, не скажу, скільки у Ірана залишилося цих безпілотників, які потужності в них виготовлення, там, скільки на місяць, можемо тільки гадати. Але скажу так, вперше в своєму житті, мабуть, радію відвертому вчинку такого екстремістського руху «Талібан», який сьогодні зробив такий великий хід, да, проти Ірану і розпочав військову операцію. Тому, якщо у «Талібанів» це вдасться і вдасться розчавити цю іранську владу, яка допомагає росіянам, то це дуже-дуже буде на користь нам. Ну, ми тішимося, що ми в цьому випадку Іран-Талібан вболіваємо за обидві сторони. Менше з тим, а допоможіть зрозуміти, а що заважатиме тоді Росії подібне виробництво налагодити в себе? Я до чого веду? Ми ж мали кілька місяців тому інформацію про те, що іранці прилітали туди до Росії, консультували їх про те, щоб там завод побудувати. І про який завод, нагадайте, йшлося? Це йшлося про якесь просто складання того, що приїжджає з Ірана, або ж іранці допомагали налагодити росіянам, ну, просто поетапно збирання тих от дронів вже російського виробництва. Зрозумію, дивіться, для того, щоб зрозуміти всю цю історію, можна подивитися на російський автопром. Да, от що вони зараз виходять? Вони просто привозять з Китаю розібрані автомобілі, вони там роблять там крупновузлова зборка, да, навіть коса криво, цей ось шильдик там москвич цепляється. Ну, це без перебільшення, це не жарти. Я не стібуся. Я знаю, що противник, супротивник дуже серйозний, але ми бачили російський автопром, тому я думаю, що якщо б навіть така історія і відбулася, то вони б збирали щось там, ну, крила повісили, вибухівку поставили, місце шахеда написали «Гірань» і відправили. Мені здається, що іранцям не вигідно було б віддавати всю технологію росіянам. Тобто тоді, яким чином росіяни були б залежні від іранців? Тільки технологіями? Мабуть, тільки технологіями. Але ж набагато цікавіше тримати росіян постійно в такому нестабільному стані. Можна завжди підвищувати вартість кожного зразка, вартість партії. Тому мені здається, що Іран, в принципі, залишає за собою можливість збирати, виготовляти, збирати і відправляти росіянам в обмін, не знаю, на що, на авіацію, на готівку, на там, не знаю, золото, діаманти, що завгодно. Пане Іване, і по військових питаннях хочу пройтися. Чи правильно я розумію, ну, там, певною мірою українці обурюються, як так, що ті шахеди падають, збиті шахеди падають нам тепер на голови, то чи правильно я розумію, що це через те, що нам хоч і допомогли протиповітряною обороною, але маємо замалу кількість, і саме тією протиповітряною обороною наявною, да, ми закриваємо на тепер населені пункти, і саме тому так відбувається. Якби в нас її було більше, або коли, да, в нас стане більше, то ми зможемо закрити кордон. А зараз ми закриваємо цими нашими установками протиповітряної оборони населені пункти, відповідно, і маємо такі результати, що ті уламки збитих шахедів падають нам на голови. Я поясню, дивіться, неможливо закрити всю територію, кожен квадратний сантиметр, не знаю, гектар, поставити ППО в полі. Ну, я нагадаю вашим глядачам, що тільки Петріот, да, яким ми тішились, ура, там кінжал збили, мільярд доларів США, ну на секундочку, ну не рахуючи там запасні частини, нам це все дають. Ми просто фізично не зможемо закупити таку кількість комплексів і поставити. Взагалі
конструктивно це працює, коли прикриває систему протиповітряної оборони, міста, важливі об'єкти, військові якісь з'єднані, військові частини. Немає необхідності поставити умовно, я не знаю, там, ну що це в Києві, десь там за Борисполем, да, десь там поле, да, і прикриває ППО. Ну, є обмежений радіус дії. І треба витрачати цей ресурс на прикриття важливих об'єктів. На жаль, уламки летять, і ось росіяни користуються. Ну, бачите, змінили тактику. Якщо минулого року вони шахеди запускали восени, вони в день, да, вночі, то зараз переключилися виключно вночі. Тут в них є дві тактики. Перша – це тактика терору, терор цивільного населення. Да? Ну що, да, все, там, прокидайтеся, почалося в колхозі там, да, там, ранок, чи що там, як цим вираз каже. По-друге, щоб унеможливити збиття цих безпілотників. Тобто вночі набагато важче збити. Да? Ти орієнтуєшся виключно на звук, де він летить, треба його підсвітити. І оці ось мобільні пересувні групи з кулеметами, які оперують, їм, ну, важко, да, там важче, ніж якщо б це було вдень. Тому так от росіяни і працюють. Допоможіть, будь ласка, ще розібратися от цією історією з інформацією від нашої розвідки про те, що росіяни готують провокації на Запорізькій атомній станції. Чи правильно я розумію, що викриваючи такі їхні наміри, ми фактично тим росіянам плани зриваємо це зробити? Але менше з тим, от чи наважаться росіяни все-таки щось подібне на Запорізькій атомній станції вчинити? Як, на вашу думку, чисто теоретично, те все може там бути реалізовано, і нащо росіяни могли би подібне там зробити? Дивіться, у них є якийсь гештальт, тут я постійно спостерігаю за ними, на тему росіян, да, у спецслужбівців, ось біологічна, хімічна, радіологічна, радіоактивна зброя в Україні, да, пам'ятаєте, комарі, гусі, не знаю, що там, чайки, гадюки радіоактивні, щось там, масони радіоактивні. Тобто все це вони оці ось наративи вони вкидали постійно, їм хочеться прив'язати Україна до рівні, да, це тероризм радіаційний, хімічний, бактеріологічний, біологічний, щоб в уяві не країн Заходу, а ось країн Африки, Азії, решти країн, які ще вагаються і не підтримують Російську Федерацію, показати Україну просто, ну, що країна просто взагалі, ну, перепрошую, відбита, да, з нею не можна мати жодних справ. На західний ринок вони працюють, росіяни, з точки зору розповсюдження, що Україна ненадійний партнер, що ось вся зброя, яку ви даєте, да, оця стара історія, вони її продають, українці, на сало міняють, да, потім ці стінгери будуть збивати ваші літаки. Тобто це вже друга історія. І ось вони, ось, пам'ятаєте, минулого тижня Патрушев, да, секретар Радбезу, розганяв історію, що внаслідок влучання в Хмельниччині в український склад, де зберігалися начебто снаряди із відданим ураном, тепер ця хмара радіоактивна пішла до Польщі, ну і все. Да? Тобто вони постійно цю історію ганяють. Зараз наші військові, наші розвідники, коли повідомляють про підготовку якоїсь провокації, щоб спихнути це на українців, таким чином вони просто вибивають стілець, да, з-під цих спроб, да, там, цей хто намагається, йому стілець вибивають, і він вішається. Тобто таким чином зриваються плани росіян, вони змушені або зупиняти їх назавжди, зупиняти на певний час, на певну паузу робити, допоки не зміниться ситуація, або модифікувати з врахуванням тієї ситуації, яка зараз є. Тобто ключова історія. Хто перший повідомив, той і ферзь, да? Той і зруйнував плани іншого. Тому я сподіваюся, що поки в такому темпі буде продовжуватися, що росіяни, в принципі, не повинні дійти до вчинення якогось там, не знаю, підриву радіоактивних відходів на там Запорізькій АЕС або розпилення якихось хімікатів. Я сподіваюся, що до цього не дійде. Пане Іване, ну, але якщо дійде, да, от чисто гіпотетично, у разі, якщо вони наважаться підірвати сховище відпрацьованих відходів, обвинуватити в тому Україну, у разі, якщо буде там якийсь викид радіації, от давайте спрогнозуємо, чисто гіпотетично, як на те відреагує світ? Ну, тобто, напевно, чи може так статися, да, що Путін вийде, скаже, от сталася така трагедія, винні в тому Збройні Сили України, але давайте зупиняємо війну, бо це там трагедія для всього людства і так далі, тому подібне. Чи не буде
Знаєте, від наших союзників рекомендація от до цих слів Путіна дослухатися, дійсно поставити війну на паузу, мовляв, ліквідувати наслідки цієї техногенної катастрофи. От чи не вбачаєте ви, що такий розвиток подій може бути? Скажу без перебільшення, я на 110% впевнений, що країни Заходу не з'їдять цю історію, да, гіпотетично. Оскільки, якщо наша розвідка має таку інформацію, то розвідка Сполучених Штатів, ЦРУ, там і інші розвідки, не знаю, британська розвідка, французька, вони теж відслідковують інформацію в цьому напрямку. Просто будьте впевнені, що ситуація щодо Запорізької АЕС, вона турбує всі розвідки країн Заходу, вони постійно приділяють увагу, вони задіють максимально свої можливості, там, супутникові, там, інші технічні можливості для того, щоб моніторити ситуацію, перехоплювати ефір, перехоплювати листування росіян, читати їх, ознайомлюватися. І навіть якщо там це щось, дай Боже, буде, да, там підірвуть, то я впевнений, що всі будуть знати, хто це зробив. Упереджувальна інформація вже є. Американці розуміють, що зараз ця станція під контролем повністю, тотальним, максимальним з боку росіян. Українці нічого зробити там не можуть. І взагалі є така історія взаємостосунків з Російською Федерацією. Що б вони не казали, відбувається діаметрально протилежна ситуація. Да? Вони кажуть, що не будуть нападати, вони нападають. Не будуть, кажуть, що не будуть вбивати цивільне населення, просто вирізають під нуль. Тобто росіяни, брехуни і весь західний світ це чудово розуміє. Але бачите, в телеграм-каналі Соловйова, зараз краєм ока дивлюся, зацитую, в Енергодарі задержали диверсантів, готовивших теракти на ЗАЕС. Вони мали при собі карти, плани, схеми атомної станції з відмітками для нанесення ударів, які могли привести до ядерної катастрофи. Ну, це стандартна історія росіян. Вони, дивіться, наприклад, в Пітері, вони теж, Ленінградська область, да, там, місто Петербург, але Ленінградська область, вони теж затримали начебто українських диверсантів, які намагалися вчинити теракт на об'єкті ядерної інфраструктури, підірвати лінію електропередач, яка веде там з російської атомної електростанції. Ну, це теж самий вкид, теж сама постанова, оскільки цьому місцевому управлінню ФСБ просто не вистачало результатів на цю тему, і ось вони вирішили далеко не їхати, інспірували цей начебто підрив на своїй території. Зараз будуть вести розслідування, потім хтось отримає навіть ордени, можливо, подяки, можливо, дострокові звання. Пане Іване, в продовження цієї ядерної тематики, сьогодні російські пропагандисти показали ще й білоруського диктатора Лукашенка, який закликав там колишні країни Радянського Союзу долучатися до союзного государства Білорусі і Росії, і Лукашенко там, значить, казав, що тоді і з ними Путін ядерною зброєю поділиться. Але, направду, не про це хотів запитати, тому що тут припускають, що це інтерв'ю, воно записано було іще кілька днів тому, а сьогодні Лукашенко ушпиталений з отруєнням до московської лікарні. Що ви про це знаєте? І от, на вашу думку, да, чисто технічно, чи дійсно могло так статися, що Лукашенка в Москві труять? Ну, тобто, ми пам'ятаємо, що перший раз йому погано стало на 9 травня, коли він завітав до Москви. І от тепер він знову прилетів до Путіна, і знову йому стало зле. Чи може так бути, що от сам Путін, знаєте, особисто там підсипає Лукашенкові отруту в чай, або інакше там Лукашенко бережеться, а от від Путіна змушений той чай брати в руки? Дійсно, ви праві. Повністю оця ось зустріч, вірніше, цей спіч Лукашенка про ядерну зброю, там, щоб одна зброя на всіх була. Це мені нагадує дитячі часи, коли, пам'ятаєте, м'ячик був один на там, декількох на вулиці, да, футбольний, там, велосипед був один на трьох, да, всі по черзі каталися. Отак цією ядерною зброєю. Є родитель один, родитель два, да, Лукашенко і Путін є оцієї зброї. Це дійсно консерва, це старий запис, це ще під час зустрічі у Москві. Після цього Лукашенко жодного разу не з'являвся на публіці. Так, від нього там в телеграм-каналі є якісь там поздоровлення, прикордонна служба, фотографії, як він служив, був прикордонником там з псом десь на кордоні. Все. Завтра дійсно подивимося, чи з'явиться він в медіапросторі Білорусі. Просто дуже цікаво. Якщо завтра і післязавтра не буде, це буде означати, що дійсно щось відбулося. Дійсно цікава така історія з точки зору, якщо все ж таки дійсно там припускаємо, що Лукашенко отруївся, лежить в лікарні, я думаю, що
всі лідери пострадянських країн, вони тепер будуть 10 тисяч разів думати перед тим, як приймати запрошення від російського диктатора і їхати, не знаю, на якийсь там симпозіум, форум, попити чайку. Навіть якщо будуть приїздити, то будуть казати, що ми свій чай привезли з собою, будемо пити самі. Пане Іване, але ви думаєте, що все-таки Москві вигідно, да, було би Лукашенка усунути? Бо припускають, що начебто і той Путін може за Лукашенка триматися, бо, ну, мовляв, немає ким замінити там в Білорусі, у разі, якщо Лукашенко все-таки в той чи інший спосіб, там через стан здоров'я, владу втратить, то і Путін її там собі в Білорусі не зможе втримати. Ви знаєте, ситуація зараз повністю незрозуміла. Наприклад, да, фантазуємо, якщо там це Путін інспірував, а наше йому, кого ставити на місце Лукашенка? Хто є ще настільки медійний, впізнаваний? Ось, пам'ятаєте, останній раз, коли Лукашенка не було, замість нього з'явилася голова Верхньої палати парламенту Качанова, здається, і прем'єр-міністр. Да? Всі були здивовані, що ого, нічого собі, що в Білорусі, виявляється, є ще парламент. Да? Що це за людина така? Там про прем'єра щось чули, але ніколи там він самостійно не з'являвся, самостійно не виступав. Тобто немає самостійних медійних фігур, які можуть дорівнювати по своїй значущості, по своїй величині Лукашенку, не кажучи про те, щоб його перевершити. Так, пізніше, можливо, там будь-яка фігура може там розкачатися, навіть Путін, да, він спочатку був, пам'ятаєте, який, каже, Моль, да, називали його, а потім за 2-3 роки так на там навчився. Президентська справа, вона не дуже важка, да, там можна і навчитися цьому. Тому важко сказати, на що це Путіну, да, ким він хоче замінити. Чи погодиться на це білоруський народ? Ми вже бачили, що в 2020 році були якраз на межі того, щоб скинути Лукашенка, але тільки втручання росіян дозволило йому втриматися при владі. Тому дійсно дуже цікаво, будемо спостерігати. Пане Іване, а ваші припущення, якщо можна поділитися, от ми бачили, як російський добровольчий корпус перейшов російський кордон. Ну, чесно кажучи, там пересічні росіяни не надто радо їх вітали. А от у разі, якщо полк Калиновського перейде у україно-білоруський кордон, як білоруси, на вашу думку, будуть своїх співвітчизників озброєних зустрічати? О, а тут взагалі неймовірно цікава історія. Якщо подивитися в ретроспективі, то Лукашенко взагалі ані слова, ані півслова не, ну, коли він ще був там в медіа, не сказав нічого за оцей ось рейд в Білгородську область. Взагалі, ну, здавалося, це там дуже близько до нього. Да? Він повинен був закліміть позором там англосаксів, бандерівців, всіх. Взагалі, ні слова. Я розумію, що він вирішив тут, ну, на той час обрати тактику, нічого не казати, даби не нагадувати про себе в цьому контексті, даби полк Костюся Калиновського не вирішив теж промацати, де з Білорусі готувався наступ, да, там, це місце, і рухнутися, ну, посунутися на територію Республіки Білорусь. Зрозуміло, що за теперішні конструкції наші західні друзі цього б не дозволили, вони б це не сприйняли, оскільки Білорусь не є стороною в цій війні, але я більш ніж впевнений, що якщо б там 2-3 тисячі бійців цього полку Костюся Калиновського та решта там білоруських добровольців зайшли на територію РБ, то я думаю, що велика кількість білоруських громадян стали б на там на їх бік і допомагали б їм проти Лукашенка. Пане Іване, не можу не спитати вас по цій от ІПСО від росіян. Вони дуже активно розганяли, розганяють, і я так собі розумію, що будуть розганяти цю от історію з головнокомандувачем Валерієм Залужним. Спочатку вони його поховали, потім сказали, що він поранений, операцію йому зробили. Він з'явився на публіці, але російські пропагандисти буквально по кадрово розібрали те відео, значить, і там продовжують у цій інсинуації висловлювати, що, мовляв, він був поранений, що він тепер от недієздатний і так далі, і тому подібне. Що ви з цього приводу можете сказати? Для росіян важливо було б, щоб зараз з цієї шахівниці зник пан Залужний. Взагалі, це для них набагато було перспективніше, ніж там, я не знаю, Зеленський, Шмигаль, всі разом узяті. Да, от Залужний зараз для них це кістка в горлі, їм було б дуже там
фух, клас, якщо він там моментально зник. Тому вони чіпляються за цю ось соломинку, що ой, там від нього тіні немає, да, він там на фотографії стоїть біля човна Гюрза, ой, тіні немає, намальований, відфотошоплений, а це не кабінет, це лікарня, що і там це він, не він, це двійник, трійник, там подовжувач. Тобто це їм зараз цікаво. Вони чудово розуміють, що Залужний це зараз, ну, зірка, казати, можливо, неправильно, зірка, всі наші військові, вони зірки, да, але він як тренер, він зміг зібрати навколо себе Dream Team, який зараз дає чудовий результат. І я впевнений, що дасть ще більш чудовий результат на фронті. Тому для них важливо цього тренера винести з цієї гри, кривавої гри. Пане Іване, поки ми в очікуванні нашого контрнаступу, ну, початком, знаєте, в такому класичному розумінні, як це собі цивільні уявляють, з танковими колонами, які йдуть в прорив. От поки ми в очікуванні цього, але ми також в очікуванні ще і саміту НАТО. От я по цьому саміту хотів би вас попитати, на вашу думку, що ми там на тому саміті почуємо? Ми вчергове почуємо, що двері НАТО для нас відкриті, або ж нам пообіцяють щось більше. От кажуть, начебто, якесь розширене партнерство нам там запропонують. Що це за партнерство таке може бути і в чому воно буде проявлятися? От що це там, які ми з того собі матимемо гарантії? Або ж ви скажете, що це нас просто, знаєте, ну там вчергове будуть заспокоювати обіцянками? Ні, ну зараз ми намагаємося вгадати, да, що буде там, так, але я думаю, що буде більш предметна розмова. Тобто це не просто там, ну, ви колись станете членами Альянсу, там, колись-колись, там, дякую, до побачення, з'їзд закрито, да, там, беремося наступного там місяця. Я думаю, будуть більш конкретні ходи і кроки прописані для нас. Не просто досягнення якихось там ефемерних стандартів НАТО. Так, що це там НАТО? Наскільки ми готові, наскільки не готові, що конкретно треба зробити, да, там, де в нас є прогалини, щоб ми досягли того рівня, щоб вас повністю задовільняв. Тобто це домашнє завдання, яке треба зробити, і там зробити його нам, ну, там, на 5, да, там, або на 4 з плюсом. Ну, це мінімальна можлива оцінка. Я думаю, з приводу, якщо там буде розширене партнерство, то, можливо, будуть проговорювати переоснащення нашої армії. Да? Тобто це ж не тільки танки, це і люди, це перенавчання нашої армії на натівські стандарти повністю, це там уніформа, це озброєння. Ну, в принципі, це вже є, але ж, ну, будемо відверті, не всі частини забезпечені так, як там самі-самі передові штурмові. Це з боєприпасу, да? Це виготовлення боєприпасів. На першому етапі нам будуть допомагати, можливо, десь безкоштовно, можливо, десь з дисконтом ці заряди до танків, снаряди, до артилерії, до авіації, можливо, якесь спільне виробництво підприємств, які працюють, наприклад, да, там, той же самий Rheinmetall буде в Україні і там робити збирання там цих танків «Леопард». Тобто це теж, як варіант, дуже-дуже цікаво для нас. Пане Іване, і наостанок, от буквально новина цієї хвилини, Центр виборчком Туреччини офіційно оголосив пана Ердогана переможцем виборів президента країни. З тих підрахунків голосів, що я на тепер бачу, а вони тривають, наскільки я правильно розумію, ну, офіційних поки що даних немає, то 52% Ердоган набрав проти майже 48%, що в його конкурента. От, на вашу думку, перемога Ердогана на цих виборах от для України це що означає? Це перше запитання. І друге запитання. На вашу думку, а чи не може так статися, що в Туреччині там зараз будуть вуличні протести там і революції? Ну, тому що приблизно однакову кількість голосів кандидати набрали. Тобто там, знаєте, абсолютно от такого переможця, то його ж і немає. Ну, так, да, там були побоювання, навіть не побоювання, оцінки турецьких аналітиків казали, що у випадку, якщо там буде перемога така 50-50, неявна, то швидше за все там будуть вимагати перерахунку, можливо, там виходити на вулиці будуть, але це було ще там на початку травня, там, до там першого туру ще. Звісно, подивимося, як зараз буде вести себе опозиція, чи будуть вимагати, чи є факти фальсифікації. Якщо їх немає, то з чим виходити тоді? Ну, привітати опонента з перемогою і все. А щодо України, то дійсно, ну, я впевнений, що ситуація може змінитися ще й на нашу користь, оскільки пан Ердоган теж залежить від Європи, від НАТО,
Туреччина є членом альянсу. Так, зараз Туреччина ще досі залишається, на жаль, таким хабом, через який росіяни постачають для себе товари різні, перевозять. Але я думаю, що ця ось лавочка найближчим часом буде прикрита, і пан Ердоган займе більше, ну, не те, що про українську позицію, а більш адекватну проєвропейську позицію, а це дорівнює про українську позицію. Пане Іване, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за ваші відповіді і пояснення. Іван Ступак, експерт Інституту майбутнього, був на зв'язку зі студією 24 каналу.